Всім привіт! Ви на каналі Старший на кухні. Сьогодні приготую смачний, хрусткий батон на заквасці Левіто Мадре. Для рецепта потрібна ось така активна закваска Левіто Мадре. Ви бачите, як чудово вона піднялась від позначки та збільшилася майже втричі. До речі, кому потрібна така сильна закваска Левіто Мадре або житня, звертайтесь за посиланням в описі під відео. І вам не доведеться витрачати тижні, щоб виростити таку закваску. Потрібно буде лише її вчасно підгодовувати, і закваска служитиме вам вічно. Відбираю закваску, подрібнюю її на шматочки та додаю воду. А якщо ж все ж бажання є виростити закваску самостійно, то посилання на рецепти я також залишу в описі під відео. Переходьте та дивіться. Також усі пропорції інгредієнтів до рецепту будуть в описі під відео. Подрібнюю закваску за допомогою блендера, так вона стає більш повітряною та однорідною. І працювати з нею в такому вигляді значно легше і швидше. Хоча можна просто розім'яти її руками або скористатися виделкою. Просіюю борошно, щоб наситити його киснем, від цього тісто буде більш повітряним. Багато хто не просіює борошно, але повірте, це справді потрібно робити. Борошно з часом залежується, а через сито ви збагачуєте його киснем і водночас очищуєте, якщо раптом трапляться небажані частинки. Тож, раз на раз не випадає, тому краще не полінуватися та просіяти. Замішую тісто, спочатку ложкою, а далі руками. Сильно вимішувати тісто не потрібно. Головне, щоб воно повністю озволожилось і стало більш-менш однорідним. Накриваю кришкою і залишаю на 30-40 хвилин на аутоліз за кімнатної температури. Час завжди залежить від температури у приміщенні. У мене зараз 19 градусів, тому я залишу десь на 1 годину. Якщо у вас температура вища, то 30-40 хвилин достатньо. А взагалі, ідеальна температура роботи із заквасочним тістом, за моїми спостереженнями, це 22-25 градусів. Так, ось таке тісто, воно чудово зволожилось, залишаю у мисці та накриваю. Минула 1 година, додаю сіль і спокійними рухами вмішую сіль в тісто. Далі додаю цукор і продовжую вимішувати. За бажанням цукор можна замінити, наприклад, медом. Потім додаю розтоплене вершкове масло і вже ретельно вимішую тісто. Якщо тісто буде занадто тугим, можна додати приблизно 20 грамів води, не більше. Просто вологість борошна у всіх різна, тому це також потрібно враховувати. Продовжую добре вимішувати тісто, поки воно не стане гладким та еластичним. Думаю, вам видно консистенцію тіста. Далі я тісто буду домішувати на столі, так буде зручніше. А загалом, якщо у вас виникнуть якісь запитання, пишіть їх у коментарях. Я намагатимусь усім відповісти. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на який буде в описі під відео, щоб залишатись на зв'язку і не пропустити новий рецепт. А щоб тісто легше вимісити, я зроблю це в 2 етапи, з паузою 5-10 хвилин. Так, вимішував тісто десь хвилин 5, збираю тепер його докупи, накриваю і залишаю на 5-10 хвилин, щоб добре розвинувся глютен. Пройшло десь хвилин 8, домішую тісто. Тепер воно більш піддатливе та еластичне. Домішую його ще десь 1-2 хвилини. Орієнтуйтесь по тісту, тільки не перестарайтеся, щоб не порвати глютенову сітку. Знову збираю тісто докупи ось такими рухами. Тісто чудове. Подивіться, яке воно гладеньке. Ось таке воно повинне у вас вийти. Це ознака того, що тісто добре вимісилось. І нам бажано не розірвати ось цю гладку поверхню. Перекладаю тісто в миску, накриваю та залишаю на бродіння десь на 3-3,5 години. Знову ж таки повторюсь, що час залежить від того, яка температура у вас в приміщенні. У мене 19 градусів, тому залишу на 3,5 години. Ну і слідкуйте за самим тістом. Пройшло 3,5 години, тісто чудово збільшилось десь на 30%. Перекладаю тісто на стіл, розділяю на 2 рівні частини і буду формувати батони. Після того, як розділив тісто, відразу зроблю предформовку.
Збираю в кульки обидві заготовки, накриваю та залишаю тісто ще відпочити та розслабитися десь на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин і тепер вже формую вершкові батони. Якщо тісто буде сильно прилипати до поверхні, можете трішки припилити борошном. Формую ось таким чином обидві заготовки. Потім кожну перекладаю на окремий пергаментний папір і кладу в контейнер. Контейнер у мене широкий, то посередині я покладу скручений рушник, щоб тісто не сильно розпливалось по бокам. Якщо у вас такого контейнера немає, просто скрутіть рушник валиком або візьміть качалку і підіпріть по краях. Та накрийте плівкою і рушником зверху. Накривати обов'язково, інакше тісто підсохне зверху, завітриться. Накриваю кришкою та залишаю на розстійку при кімнатній температурі. Знову повторюсь, у мене в кімнаті температура 19 градусів, тому залишу на 2 години. Якщо у вас вище, можливо залишити на розстійку на 1,5 години. Пройшло 2 години, хвилин 15 назад я включив духовку, батони чудово підросли, викладаю їх з контейнера, поверхню трішки зволожую водою, це потрібно для хрусткої скоринки. На одному роблю надрізи, на іншому зроблю пізніше. А ви вже подивитесь, які надрізи вам більш подобаються. І обов'язково напишіть мені свою думку в коментарях. Відправляю батони в розігріту духовку до 240 градусів, на низ духовки ставлю дуже гарячу воду окріп і випікаю так 15 хвилин. Але через 5 хвилин відкриваю і на одному батоні роблю надрізи і закриваю. Через 15 хвилин знижую температуру до 200 градусів, прибираю пар і випікаю так ще 20-25 хвилин. Але ж, друзі, орієнтуйтесь по роботі вашої духовки. Якщо щось не ясно, пишіть. Дістаю з духовки запашні батони. Ой, як хочеться гарячими відразу їх спробувати. Але даю батонам охолонути на решітці. Які вони запашні. Шкода, що через камеру ще не передаються аромати. Ну, я думаю, ви мені повірите. Ось так апетитно виглядають, які вони хрумкі та м'які. А якщо вам рецепт був корисним, підтримайте мене вподобайкою, коментарем та підпискою. А також можна підтримати фінансово розвиток мого каналу, всі посилання в описі під відео. Або ж стати спонсором мого каналу. Кнопка спонсорства також знаходиться під відео. Буду дуже вдячний. Розрізаю і покажу в розрізі цей батон на заквасці. Такі в магазинах не продають. Який аромат! Всім рекомендую цю домашню корисну випічку. А якщо потрібна закваска, звертайтесь. Подивіться, чудові невеличкі пори. Аромат дійсно як років 35 назад, коли ми йшли зі школи і купували ще ті батони. Хто пам'ятає, поставте вподобайку. Але я думаю, що ці все ж таки кращі. Бо вони на заквасці, а закваска – це про користь і природні процеси. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі у наступному відео.